Для того, щоб зрозуміти, як потрібно надавати та отримувати зворотній зв'язок, ми з вами розглянемо одну із технік отримання зворотнього зв'язку, яка має назву бутерброд, та розглянемо декілька принципів отримання та надання. Отож, техніка бутерброд. З чого вона складається? Спочатку ми розпочинаємо із чогось приємного. Тобто ми говоримо про плюси, про позитивні речі, які зробила інша людина, що в неї вдалося добре. Далі ми говоримо про мінуси. Тобто ми говоримо про те, що потрібно змінити або покращити у діяльності іншої людини. І завершуємо ми знову плюсами. І знову ми говоримо про те, що вийшло добре. Чому саме така послідовність? Адже почати з приємного і закінчити приємним – це гарно впливає на те, що людина буде продовжувати працювати над собою, а також вона зможе налаштуватися на нашу розмову. Отож, декілька золотих принципів, як потрібно надавати зворотній зв'язок. Визначте емоційний стан людини. Зрозумійте, в якому вона зараз знаходиться стані. Якщо вона збуджена та емоційно не налаштована на приємну та спокійну розмову, можливо, перенесіть цей процес на інший час, найбільш зручний та комфортний для неї. Розпочни із приємного. Тут мається на увазі не лише те, що ви говорите про приємні речі, але ви знаходитесь у приємній та комфортній атмосфері із цією людиною. Говоріть про певні дії. Дуже важливо говорити не про абстрактні речі, які відбувалися, не про ваші особисті якісь уявлення або домисли. Дуже важливо говорити про конкретні ситуації та конкретні дії людини, які вона виконувала в той чи інший час. Надавайте, якщо попросили. Дуже важливо домовитися з людиною, що ви будете надавати їй зворотній зв'язок. Або домовитися, що ви будете один одному надавати зворотній зв'язок. Адже якщо людина не хоче його отримувати, а ви дуже хочете його надати, зважте на те, що це може не повпливати на її подальший розвиток. І ви маєте пам'ятати, що коли ви надаєте людині зворотній зв'язок, це має впливати на її подальший розвиток, професійний, життєвий. Як отримувати зворотній зв'язок? Коли вам людина надає зворотній зв'язок, намагайтеся запитувати приклади конкретних ваших дій чи конкретних ситуацій. Адже якщо людина вам його надає, вона може їх не говорити або не зважати, а можливо вона не знає про ці принципи. Тому ви своїми уточнюючими запитаннями зможете допомогти їй якомога ефективніше розповісти, що та як відбувалося. Не відстрілюйтесь. Адже коли у вас йде процес отримання зворотнього зв'язку, тій людині, яка вам його надає, неважливо, чому так сталося, чому ви щось не зробили або чому ви зробили саме так. Дуже важливо, що людина вам про це говорить, ви робите висновки і в інший раз дієте по-іншому. Намагайтеся зрозуміти і дякуйте. Адже надання зворотнього зв'язку – це теж є праця. І коли людина приділяє свій час і надає вам цей зворотній зв'язок, намагайтеся зрозуміти її, намагайтеся зрозуміти те, що вона вам говорить, і обов'язково подякуйте їй за цю роботу. Також одне із таких правил, яке тут не зазначено, але теж дуже важливо, намагайтеся їй перед тим, як просити зворотній зв'язок, сказати про те, що ви будете це робити. Адже якщо людина заздалегідь буде знати, що вона буде надавати зворотній зв'язок, вона зможе до цього підготуватися, вона буде спостерігати за вашими діями, вона буде робити нотатки. І тоді у фіналі ви отримаєте якісний зворотній зв'язок.